усім борцям, протидіючим корупції присвячено. Якщо ти насправді хочеш здолати корупцію, а це системне явище, спочатку ти маєш змінити свій світогляд, який повсякчас відтворює це системне явище. Ти замість однієї гидоти приведеш іншу. І так колом здолати неможливо, поки ти не зміниш свою свідомість, на якій на твоїй голові, на твоїх плечах тримається все. Так, ти це знайшов, а інших витяг. І туди ж.